Дуб, так, то дуб. Я купувала дуб, а що то, я не знаю. Так, ладно, не можете мені подарувати те, що я хотіла. Поставимо щось менше. Давайте отакого лебідика. Лебеді хочу. Коли ти була на Вінниччині? То недавно, тому що ж батьки мої. Мої фотки вже 4 роки, а так 31. Добре. Так, хорошо. Клас. Ну, ти так і виглядаєш на свій вік. Родичі, так. Привіт, 26. Я був на початку жовтня. Клас. Губу накусувала вже. Червона. Пожаріти мене трошки. Я зараз живу біля Києва декілька кілометрів. Каже, менше їх облизувати треба. Дякую, дуже дякую. Ростислав. Дякую. І що? Ти не була заміжня? Мені 26 років. Яке заміжня? Я тільки вчора, бляха, з памперса вилізла. Я тільки вчора поняла, що я вже доросла. Я тільки гроші навчилася заробляти. Я тільки на ноги трохи стала. Яке заміжня? Кому то дитя треба сопля не заміж брати? Треба вже таку дівчину, щоб щось в голові було, в кармані, щоб щось було. Ні, ти що? Яке? Постав ціль. Добре. Добре. Я хочу, знаєте, яку ціль? Кавунове кохання. Це дуже гарно. Це так красиво, там два кавунчика цьомкаються. Мене звати Настю. Поставила ціль, поставила. Якого кольору мої очі? Блакитно-сірі. Ціль – кавунове кохання. Ціль – херсонське кохання, можна і так сказати. Міша, дуже приємно. А справжнє кохання? На жаль, в тіктоці справжнє кохання неможливо подарувати. У мене також такий клас. Ну, в тебе прям блакитніші, чим у мене. У вас зелені. У кого якого кольору очі? Пишіть. Куркуль. Куркуль? Є куркуль? То куркулиха вже хоч пише. А, на фото Ліна, це зрозуміло. Карі? Червоні. Бешений, чи що? Не прикидайся. Ти все розумієш і знаєш, що тобі треба, Лідія. Ти коло бабки сидиш і сиди мовчки. Бо ні, я дам по сраці. А якщо знайду твою бабусю, то як розкажу, що ти ходиш, а то виписуєш якусь чортівню незнайомих людям, то як вихватиш від неї. О, постав мене модером? Ні, не поставлю. У мене є модератори, дякую. Давай так, ти мені подаруєш подарунок той, що я хотіла, а тоді я тебе поставлю. Хоча навіть не треба. Тут не справа не в подарунку. Просто у мене є модератори і мені не треба. У мене їх достатньо. Я не хочу мати 10 модераторів. У мене є декілька людей, яких я там вже більш-менш знаю. І ми надто мало з тобою знайомі, щоб переходити на такий
Рівень відносин, модераторство. Але якщо сильно хочеться, то щось прийдеться для цього тобі зробити. Привіт. Голубі зелені, ого які. А так буває голубо-зелені очі? Це очі кольору океану? Чи Чорного моря? Це пише тобі бабуся. Пані Лідія, та що то є таке? Моя ж ви люба, моя ж ви хороша. Аби знала, що то ви, то би нічого й не казала. Як ваше здоров'ячко? Чи у вас є сніг? Бо ось я живу під Києвом. У нас, якщо чесно, я не знаю, по новинах показують, що засипало скрізь снігом. У нас нічого немає. Тако трошки землю притрусило. У мене на городі петрушка. Даже петрушку не прикрило. Що там, яка у вас погода пишіть? Де ви? Яка область? Чи дійшла до вас та заметіль? Як ваше здоров'я? Бо в мене вже бабусі немає. Я люблю бабусю. В 10-4 метри. Ого. Привіт, привіт. Дуже красиво, дуже дякую. Вітаю, бабу Ліду в модератори. Рівненська область не має снігу. Та тут щось київський теж насильно снігу, якщо чесно. Дмитро Геннадійович, що ти не вітаєш? Дім. Дуже гарно, дякую. Вовчику, привіт. Я щось в Одесі не бачила 4 метри снігу. То він не вверх, а в сторону міряв. Не вздовж, ні, не горизонтально, не вертикально, а горизонтально. Івано-Франківськ немає. Були колись в Чернівцях? Чернівці ні, не була, але дуже хочу. Вище коліна. Як так? В Чернігові він намало. Бачите, десь пішло, десь не пішло. Каріночка, я можу на тебе підписатися. Я підписуюся на тих, хто пише коментарі під моє відео, останнє, яке я виставила з каміном. Пишеш коментар гарний, щось розповідаєш, ставиш лайк, ділишся, зберігаєш, робиш репост, і я на тебе підписуюсь. Яка файна, дуже вам дякую. Чого не кидають ціль? Бо, напевно, ні в кого немає так багатько монет. Чого не кидаєте ціль? Хлопці та чоловіки, чого не кидаєте ціль? Мені 26. На добранчик. Так хто такий модератор? Ну, ти можеш потім видаляти повідомлення, блокувати людей. Типу як адміністратор такий. Але щоб стати цим адміністратором, треба мені один подарунок подарити. Я його хочу дуже побачити. А ніяк не випросиш того подарунка. Мені дійсно цікаво подивитися. Я просто ні в кого його не бачила. Він новий. Він, як він називається? Зараз я скажу. Він називається «Затишні вечори». Там камін. Житомирська область, снігу мало, 200 кілометрів, ти розумна, дуже дівчинка, розумієш, але я в людях розбираюсь. Я більш ніж впевнена, ви вже скільки років прожили? Вам вже років більше 70 точно. Ви вже людей бачили більше, ніж у мене волосся на голові.
Ви вже з людьми контактували більше, ніж я слів знаю. Тому ви дійсно можете мати досвід більший, ніж я. Але я вам, знаєте, такий дам совіт. Совіт дам. Послухайте мене, молоду дурну. Не тратьте, жінко, свої нерви в цьому інтернеті. Купіть книжку.